Пархоменко Терентій Макарович, видатний кобзар кінця 19-го, початку 20-го століття. Цьогоріч виповнюється 150 років від дня його народження. Народився він 28 жовтня 1872 року в селі Волосківці, нині Чернігівської області. У 10-річному віці осліп, мав гарний голос, тенор. 1902 року Микола Лисенко зорганізував його виступи в Київському театрі опери та балету. Найважливішим знайомством, що відкрило ім'я Пархоменка для української культурної громадськості, став його виступ на 12-му археологічному з'їзді в Харкові 1902 року. Тоді відомий етнограф, теоретик та практик українського народно-інструментального виконавства Гнат Хоткевич охарактеризував його як цілком новий тип бандуриста, що ще народжується і має велику будучину. Творчий виконавський стиль бандуриста формувався та розвивався під впливом вікових норм і особливості фольклорної усної традиції та окремих положень професійної академічної музики, письмової традиції. У репертуарі бандуриста були українські думи, про Хведора Безродного, про Байду, про Морозенка, власний варіант обробки, та інші понад 10 дум, а також численні історичні, сатиричні, гумористичні, побутові пісні, псальми церковного та моралістичного змісту. Обробляв також народні пісні на тексти Тараса Шевченка. Особливо гострого звучання у його виконанні набували пісні соціальної спрямованості. На світогляд Терентія Пархоменка, його обізнаність з українською музикою, великий вплив справили дружні стосунки з відомими діячами національної художньої культури. Зокрема, з Миколою Лисенком, Марією Заньковецькою, Гнатом Хоткевичем, Миколою Аркасом. Високу оцінку його виконавській культурі давали відомі фольклористи, етнографи, письменники Іван Франко, Микола Сумцов, Михайло Спиранський, Олександр Лисовський, Олена Пчілка та багато інших дослідників українського мистецтва. Мистецтво Терентія Пархоменка мало велике значення для подальшого розвитку гри на бандурі в Україні. Він мав чимало послідовників, зокрема, колишній його поводир Володимир Потапенко згодом став кобзарем, організатором та керівником однієї з кобзарських шкіл Києва. Ім'я Пархоменка назавжди увійшло в історію розвитку бандурного мистецтва України. Під час останнього концерту, який відбувся взимку 1910 року в Умані, за виконання бунтарської пісні кобзаря було побито, що врешті-решт призвело до його смерті. Помер він 23 березня 1910 року в селі Волосківцях, нині Чернігівська область. Духовна, просвітницька, консолідуюча роль кобзарів лякала владу усіх часів, тому носіїв кобзарсько-бандурно-лірницької культури нищили. Разом з ними знищувався і безцінний духовний спадок України – думи, історичні пісні, звичаї, мови, історична правда. Однак, незважаючи на переслідування та цілеспрямоване нищення, кобзарство вижило і зберіглося до наших днів, розділяючи думку сучасного дослідника Чернігівської кобзарської школи пана Васюти, зауважимо. Ми не можемо не помічати того, що кобзарство України набирає все більшого громадського звучання і щоденно примножує свій духовний потенціал. Можливо, вперше за всю багатовікову історію свого розвитку кобзарство перестало зазнавати утисків з боку існуючої влади
і поступово стає важливим чинником державотворення, вагомим фактором формування і згуртування певних кіл нашого суспільства навколо національної ідеї, яка повинна стати наріжним каменем духовного життя України в третьому тисячолітті.